село хороше було. Всі були щасливі. Була в нас корова. Я пасла корову. Живемо, слава Богу. Як кажуть, живемо. Не без добрих людей. Світлана Івановна нас приютила. Нас вигнала війна з Херсонщини. Прислали фото десь о 9 годині ранку, коли російський прапор був на Каховській гідроелектростанції, і запитують: «Па, що відбувається?» Кажу: «По-моєму, почалася війна, і нас дуже швидко почали захоплювати». Зруйнований дитячий садок, зруйнована школа, зруйнований будинок культури. Ну, в планах, звичайно, хочеться повернутися. Я намагаюся щомісяця їздити в своє село, поспілкуватися з тими жителями, які там живуть. Тому що, ну, якби, все своє життя прожили в цьому селі. У мене чудовий був прадід, чудовий дід, батько в мене дуже хороший. Кажу, а я там буду дивитися на це все. Вона все допомагає, одіває нас, обуває, допомагає і харчами, і словами. У мене віник кожне утро. Я замітаю під'їзди, оце 5 під'їздів, щоб у нас було красиво. Незважаючи на свій уже поважний вік, це такий моторчик, це такий невгамовний чоловічок, що, ви розумієте, вже так і сама спостерігаю, і з сусідами спілкую, що вона навіть мотивує усіх у цей нелегкий час зберігати спокій, зберігати позитив. Вона постійно з посмішкою, вона постійно на позитиві. Ця родина повністю ціліком влилася в наш колектив. І навіть, ви знаєте, зараз якось буде жалко їх потім відправляти додому і з ними розлучатися. Тому що пан Юрій, він у нас педагог, він у нас тренер по футболу. Наші хлопчики, з нашими хлопчиками він відразу знайшов спільну мову. І у нашої футбольної команди дворової з'явився свій власний тренер. Що пан Юрій – це моя права рука, тому що у разі моєї тривалої відсутності пан Юрій у нас головує, у нього всі ключі, він супервідповідальна особа, він повністю виконує всі мої обов'язки за мої відсутності.